Дебютний кліп у Києві презентував український музичний гурт «Алекс Піліпс». Для першої відеороботи зі свого альбому «Не люблюс» музиканти обрали трек «Пробач мені». На презентації побували мої колеги. Четверо талановитих друзів, яких об'єднало музичне мистецтво. За два роки вони встигли випустити альбом із 12 треків та дати концерт. «Алекс Піліпс» – молодий український бенд. Для них музика – спосіб самовираження. А мова йде про те, щоб відповісти собі на ті запитання, які в тебе давно всередині. Так само і з хлопцями ми працюємо. Нема у нас такого, що давай сьогодні ми зіграємо так, або давай сьогодні зіграємо так. Повна свобода, повна демократія. Ми бачимо пісню, ми бачимо текст, ми бачимо мелодію і ми працюємо з цим. У нас повна творчість. Розкажи мені, хто ти насправді є, коли смієшся. Це кадри із дебютного кліпу музикантів. Відеороботу на пісню «Пробач мені» гурт презентував нещодавно. Зйомки тривали майже 30 годин. Найскладнішим, розповідає режисер, був процес підготовки, а втілення задуманого на знімальному майданчику вже у задоволення. Сюжет кліпу створювали під слова треку. Є сам посил «Пробач мені». Це кліп «Звинення», коли услышав пісню «Пробач мені» за те, що я тебе давно пробачив. І тут нарисувався весь сюжет, що були ссори, були конфлікти, була нерозділеність якась в відносинах. Но все це сквозь время, треба головне говорити прості і прощати друг друга. Маленьке життя двох людей у 5 хвилинах. Саме такою була ідея режисера. Весь кліп пройшов в такому, як будто би просто проживали історію, яку Діма нам розказала. Ми не грали, а жили. Мне было не сложно с Яриком, мне сложно с Яриком играть любого. Мне было сложно быть этой героиней. Можно было отыграть своими чувствами, своим ощущением этой жизни. Да, и, смотрела хорошо в глаза. Якщо хочеш, якщо любиш, це не важко. Зараз «Алекс Піліпс» працюють над створенням другого музичного альбому, почути який можна буде у грудні цього року. І, кажуть, музиканти вже навіть мають нові ідеї для третього. Іванна Ілліна, Сергій Килимник, Олексій Кучеренко, Дмитро Санін. Новини, телеканал «Інтер».